ефірі програма компанії «Іринки». Вітаю! Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Коли розпочнеться велика приватизація? Та чого очікувати від роздержавлення неефективних підприємств? Форд випустить 13 нових автомобілів. Наступні 5 років робитимуть ставку на електрокари. Ціна нафти падає. Рейтингові агентства знизили прогнози на наступний рік. Скільки коштуватиме барель? Заблокована приватизація. Парламент двічі провалив ухвалення законопроєктів, які б запустили процес. Скільки президент країни не просив нардепів прийняти документи, ті не голосують. Попри це, голова країни стоїть на своєму. За його словами, держава ніколи не була ефективним власником. І з цим погоджуються самі парламентарі. Найгірший власник – це чиновник, бо там є роздвоєння інтересів. Чиновник завжди розпоряджається чужим, і звідси виникають проблеми, які ми, сподіваюся, дуже добре розуміємо. Нардепи згодні, продавати треба. Питання в тому, як і за скільки. Роздержавити планують близько 300 підприємств. Серед них майже 100 – аграрні об'єкти. Одне з них – конярство України – заборгувало кредиторам більше 100 мільйонів гривень. У володінні компанії майже 44 тисячі гектарів ріллі. Та попри це, фахівці кажуть, підприємство куплять за безцінь через неефективність. Активність та борги. Це має бути процедури, при якій не дарують комусь, а продають. Таких підприємств, як конярство, у списку більшість. Знижують ціну компанії також внутрішні проблеми держави. Тут і нестабільна економіка, і конфлікт на Сході. Однак інвесторів таки чекають. Все ж таки, Україна – велика держава, і те, що приватизаційні очікування на Сході можуть бути не дуже, так би мовити, перспективними, то на Заході навпаки. Ну, є регіони стабільні, є регіони, де навіть вибори місцевої влади показали стабільність. Тому я думаю, що саме в таких регіонах мають бути перші такі кроки нової приватизації. При правильних умовах, хороших умовах, те, що сьогодні можна продати за мільярд, завтра можна продати за 5. То я б хотів, щоб рахувалися з тими факторами, про які я говорю. Окрім ціни, важливою також є модель приватизації. Фахівці кажуть, влада має зобов'язати майбутніх власників працювати за моделлю сталого розвитку суспільства, коли є рівновага між розвитком економіки, соціальної сфери й екології. Це просто буде наступний черговий член переліку Forbes Україна 100, буде 101. А ми не будемо мати відчуття в суспільстві того, що відбуваються правильні події і що йде тренд на відчуття справедливості і відчуття того, що Україна від такої приватизації отримує додаткові потужності виробничі, отримує додатковий вплив на європейський чи світовий ринок. Із відкриттям зони вільної торгівлі українці чекають на вкладників з Заходу. Якщо ті прийдуть і проведуть вдалу приватизацію, робочих місць побільшає, а підприємства стануть інноваційнішими. В Україні уже є приклади як позитивного, так і негативного роздержавлення. Компанію «Електрон» роздержавили у 1991 році. У той час в державі не існувало власних методик приватизації, за зразок було обрано так звану англосаксонську модель. Таким чином, приватизаційні папери концерн «Електрону» придбали самі працівники підприємства, члени їх сімей та ветерани заводу. Акціонерами стали понад 20 тисяч осіб. За 24 роки корпорація розширилась. Наразі вона нараховує 15 підприємств. «Криворіжсталь» приватизували у 2005-му. Тоді воно виробляло 6 мільйонів тонн прокату, 7 мільйонів тонн сталі і майже 8 мільйонів тонн чавуну. До 2012 року планували розширити виробництво, виробляти 12 мільйонів тонн рідкої сталі. Чистий прибуток підприємства у 2004 році складав більше 2 мільярдів гривень. Цей показник у 2014-му становив 1 мільярд
мільярд 394 мільйони гривень. Експерти певні, влада має брати кращі приклади приватизації і реалізовувати їх сьогодні. Відшукати успішні моделі можна за кордоном. Більшість країн світу проходили етап великого роздержавлення. Після 1999-го, коли ми закінчили із попереднім комуністичним режимом, ми мали лише державні компанії, які були дуже неефективні. Ми мали високий рівень безробіття. Люди працювали, отримували зарплатню, але не могли нічого купити. І це була дуже трагічна ситуація. Компанії виробляли товари, які люди не хотіли купувати. Зваживши всі за і проти, польський уряд ліквідував найменш ефективні підприємства. На їхніх місцях будували нові. Так, світовий досвід доводить, вдала приватизація може покращити соціальний стан населення, розвинути внутрішню економіку і покращити торговельні зв'язки зі світом. Єдине, що потрібно зробити – зобов'язати майбутніх власників розвивати потужності не лише на свою користь, а й на користь країні. 4,5 мільярдів доларів на виробництво електромобілів інвестує Ford. За 5 років компанія планує виробити 13 нових моделей машин. Усі вони будуть оснащені електродвигунами. Одна з моделей, Focus Electrics, з'явиться на ринку вже наступного року. Особливість авто в тому, що його зарядити можна за трохи більше, ніж півгодини. Повний акумулятор машини витримує 160 кілометрів руху. GoPro може стати частиною Apple. Яблунева корпорація зацікавлена у придбанні компанії. Офіційних заяв від обох сторін поки немає. Попри це, фахівці кажуть, ця покупка цілком ймовірна. Більше того, прогнозують, що угоду підпишуть у 2016-му. Наразі акції компанії-виробника Action Camer коштує близько 24 доларів. Shell підписала рекордну угоду. Підприємство купує британську нафтогазову компанію BG Group. Сума транзакції – близько 70 мільярдів доларів. Країни, які мали дати згоду на реалізацію угоди, схвалили її. Зокрема, погодились Бразилія, Євросоюз, Австралія та Китай. Після повідомлення про видачу дозволу китайською владою, акції Shell в Лондоні виросли на 1,2%, а цінні папери BG груп подорожчали майже на 3%. Прогнози вартості нафти на наступний рік знов погіршили. Зокрема, рейтингове агентство Moody's. На 2016-й очікують, що барель Бренту коштуватиме 43 долари, WTI – не більше 40. В той час, як прогнозували 53,48 доларів за барель відповідних марок. Пояснюють зниження очікування відміною іранських санкцій. Канадська компанія шукає партнерів в Україні. Світовий виробник залізничної техніки Bombardier думає про співпрацю зі львівськими виробниками. Про це говорили голова Львівської облдержадміністрації із послом Канади в Україні. Зокрема, підприємство зацікавили «Електрон» та Львівський локомотивний ремонтний завод. Подвоїти потужності для виробництва нафтохімічної продукції планує Іран. Зробити це хочуть до 2025 року. Аби виконати план, планують залучити 70 мільярдів доларів інвестицій. Країна презентувала 60 проєктів найбільшим вкладникам світу. Серед них – гігант серед нафтокомпаній BSFCE. Через 10 років держава планує виробляти до 180 мільйонів тонн нафтохімічної продукції на рік. Близько половини товарів відправлятимуть на експорт.